Сватовский район. Это общеобразовательная школа села Коломычиха Сватовского района. Здесь заменили окна, утеплили фасад и заменили кровлю. Теперь мороз не страшен ученикам этой школы. У нас уже 100% заменили вікна. Встановлено 26 було пластикових вікон, проведені ремонтні роботи, постелено лінолеум, встановлені раковини. Було закуплено водонагрівач для шкільної їдальні, закуплено зарядно-пусковий пристрій для шкільних автобусів. Замінено ще 5 внутрішніх дверей в нашій школі. І ми маємо всі умови для того, щоб ми плідно працювали, виховували і навчали наших дітей. Фельдшерский пункт в селе Куземовка Сватовского района полностью обновился. Здание утеплили внутри и снаружи, заменили старые деревянные окна на энергосберегающие. Также установили новую систему отопления. Поміняли дах, утеплили стіни снаружи, зсередини, плітку послали, пали, отоплення поміняли повністю, і батареї, і котел встановили. В приміщеннях все перероблено, все отаду я капітально зроблено, тепло, затишно і естетично. Всі довольні, всім подобається все, тепер і нам тут уютно тепер робити. Детский сад в селе Коломычиха тоже утеплился за счет новых пластиковых окон. А еще там заменили кровлю, систему отопления, закупили оборудование для кухни, а ребятам купили новые кроватки. Дуже подобається, в нас тепло, в нас дуже гарне харчування. Були замінені аварійні вікна, які випадали на енергосберігаючі склопакети. Стало тепліше в дитячому садочку, затишніше.